Чи спокійно тобі там, на тому світі? Покійниця тепер в нашому світі і не може повернутись назад. Бо... Тканина, складена конвертом, символізує дитину. Що, з нею якась біда? Не розумію поки. Але враження, ніби якась неупокоєна душа рветься у наш світ. Але по чию душу невідомо. Знатися на таємницях природи, зцілювати людей, вміти приборкувати темні сили – це дар для нас, мольфарів, і випробування. Моя учениця, Христина, бачить більше за звичайних людей. І цей дар вона має опанувати для служіння людям. Або він загубить її. Рік тому Марина поховала сестру Василину, яка у свій час замінила їй матір. Василини не вистачало і доньці померлої, Ясі. Дівчина дуже хотіла поговорити з мамою, тому вдалася до магії. Дух Василини, скажи, ти з нами? Чи спокійно тобі там, на тому світі? Тобі там погано? Ви ненормальні? Що це за дурня? Що тут відбувається? Це Яся вмовила мене. Я хотіла її спитати, що вона хоче мені сказати. Бо вона мені сниться, а коли починає говорити, я прокидаюсь. Я розповідала тобі. А я тобі казала. Вона тобі сниться, тому що ти сумуєш. І якщо вона тобі нічого не говорить, це означає, що між вами не залишилось недомовленостей. Нащо ви влаштували цей цирк? Ми не закінчили, залиш! Мені теж Вася сниться. Роковини на носі, ось сниться. Підсвідомість видає спогади. Не треба, віддай. Ми маємо закінчити. Бачиш? Це я стіл ногою заділа, він ворухнувся. Це душа злиться, що її не відпускають. Не можна переривати сеанс. Інакше душа залишиться між світами і оселиться в домі. Боже, яка дурня. Давайте просто по-людськи пом'янемо Васю. Я їй улюблений торт купила. А я казала, давай у мене це зробимо. Тепер таке почнеться, от побачиш. З дошкою жартувати не можна. Марин, ну будь ласка, давай завершимо сеанс. Ти ж сама завжди кажеш, що дулі в небо тикати не треба. Бо якщо там нікого нема, нащо псувати стосунки? Ні, котику. Вона точно хоче щось мені сказати. Вона щось не договорила мені. Ясю, ми були з нею до останньої хвилини. Вона була у свідомості. Вона сказала все, що хотіла. Цієї дошки не буде в нашому домі. Крапка. Сестричко, Люба, як ти його любила, цей торт? Як хотіла. Але цей клятий діабет спочатку забрав у тебе елементарні радощі. А потім твої ніжки, а потім твоє велике, щире серце. Як не вистачає її жартів, її легкості. Так, вона трималася огірком до кінця. А пам'ятаєте, як ми такі сумні заходимо до неї в палату, а вона каже, у вас мордяки, як сумні лопати, якими могили риють. Так, сумні лопати. А де цей договір? Я його ось. У рамочку оформила. Ніколи не забуду, як ми його укладали. І ти підписуй. Будеш за цими двома слідкувати. Угу. Ми, що підписались нижче, Тетеря Любов Володимирівна, та Войта Марина Миколаївна обіцяємо сходити на тренування на скеледром, завести собаку та почати бігати зранку. Талія, угу. А скуштувати улюблену страву любимої сестри та стрибнути з мосту.
Ти хочеш, щоб ми померли? Ні, я хочу, щоб всі були щасливі. А якщо не виконуєте обіцянок, то я з того світу приходитиму до вас і лякатиму вас до смерті. Віддай мені своє серце! Всі ваші серця позабираю. Ти не помираєш, ти одужуєш. Я знаю. Чи вона так тяжко хворіє, я б ніколи. Я б поклала б її в іншу клініку. Я б знайшла гроші. Вона б не погодилась. Мама завжди думала про інших, не про себе. Ніколи не рюмсати по мені останній пункт договору. Мама б не хотіла, щоб ми плакали. Вася, як завжди, кепкує. Вона тут з нами, я ж казала. Це недобре, Марина. Любо. Ми маємо закінчити сеанс. Його вже закінчено. Я ніколи не вірила у всілякі магічні речі, якими захоплювалась моя подруга Люба. Але цієї ночі, вперше після смерті Васі, я побачила її уві сні. І це було моторошно. Васю? Васю, що ти тут робиш? Це моє ліжко. Агов, це моє ліжко. Васю, йди в свою кімнату. Марина, що трапилось? Ти так кричала? Дурний сон. Все нормально. Мама снилась? Так. Мені теж. Вона заплітала мене уві сні. Такі коси, пам'ятаєш, які тільки вона вміла плести. Я не запліталась на ніч. Сонечко, ми вчора згадували маму. Це все підсвідомість. Ти могла заплестись і забути, бо засинала. Ходімо краще каву поп'ємо. Дякую. Маринко, ти не розумієш, що ти накоїла. Покійниця тепер в нашому світі і не може повернутися назад. Ну це маячня, Люба. Ну чому ти все на світі переводиш у магію? Ми перенервували, був емоційний вечір. Ти ж сама в це не віриш. Я шкірою відчуваю, вона тут. А я дещо більше за вас відчуваю і бачу. Дійсно, а нагадай, ну мені коли з такою стала? Чи не після того, як ти єдина не відчула і не побачила, що твій чоловік стрибає у гречку? Ще й не чула, що тобі люди кажуть. Вкусила мене? Молодець. А може, ти й козили трапився мені в житті, щоб я відчула свій поклик допомагати людям? Гаданнями, обрядами. Не сміши мене. Я допомогти хочу. Я багато читала про духів, яких викликають. Це вже не наші близькі, якими вони були. Духи з часом втрачають людську подобу, і вони можуть нашкодити. Як? Задушать нас? Якщо через 48 годин не загнати душу назад, буде біда. Сьогодні вночі Вася приходила до мене. Що відбувається? Ти помираєш? Що, не зрозуміло? О, вже померла. Пані, підійдіть до мене, будь ласка. Аго! 5 хвилин. Я тільки постіль за покійною приберу. Стійте, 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 я не померла. Ти померла, я ж казала. Ти померла. Чого ти так налякалася? Ти ж не боялась померти, пам'ятаєш? Слухай, я казала Ясі, скажу й тобі. Це все підсвідомість. Сонечко, ну будь ласка, ми маємо завершити сеанс. І ти маєш бути присутньою.
тому що загнати померлого назад можна тільки, якщо будуть всі, хто брав участь. Я в цьому безглузді участь не брала. Ти хоч і вдерлась без запрошення, але була на сеансі. Це вважається, брала участь. Ми маємо закінчити. Ні, тему закрито. Все. Не буде жодних сеансів з духами. Я розуміла, що все, що відбувається з нами, це як мінімум дивно. І якщо чесно, я боялася цього завершення сеансу. Я не хотіла, щоб дух Васі щось казав. Тим більше Ясі. Але вночі сестра завітала до мене знову. Ти мені дещо пообіцяла. Та, а знаєш, що буває з тими, хто бреше помираючим? До них приходять вночі і лякають. Ти лише в моїй голові. Тебе не існує. Геть! Геть звідси! Дай мені своє серце! Ти забула, сестра? То я нагадаю. Я потім весь день відчувала, що з мого серця ніби хтось б'ється назовні. Зрештою, я зателефонувала Любі і дозволила завершити сеанс. Душа Василини, ти з нами? Ти тут? Покажи нам відповідь. Ми дякуємо тобі за те, що ти завітала до нас. Але тепер повертайся туди, звідки прийшла, у свій світ мертвих. Благаю тебе, залиш нас в спокої і мирі. Але вона не сказала, що хотіла. Я маю запитати її, будь ласка. Ні, жодних запитань не буде. Я погодилась просто завершити це все. Вибач, тітка права. Дух занадто довго у нашому світі, він тепер небезпечний. Дух Василини, прошу тебе, залиш нас в спокої і мирі. Тепер по черзі. Залиш нас. Залиш нас. Стій! Не можна вставати. Вона не хоче йти, тому що занадто довго пробула у нашому світі. Через тебе, до речі. Давай, завершуй це все. Дух Василини, благаю тебе, упокойся і залиш нас. Мамочки. Кіно, все нормально. Це просто ремонтують ліфт. Мабуть, довбають стіну. Що трапилось? Тобі погано? Серце. Так стукає, аж в голові, аж в очах темніше. Марино! Марино! Ти в порядку? Що з тобою було? Стук, як у двері, у серці. А тепер? Тепер ніби те, що стукало всередині, у серці. Стукає, як молотом. Все. Ми спізнились. Дух тепер всередині тебе. Я тут без сила. Тут потрібен хтось сильніший. Пам'ятаєш, ти мені розповідала про Христину? Ученицю Мольфара. Ну, та, що в горах живе і людям допомагає. Вона може допомогти. Марино, тобі до неї треба їхати. А чому я маю їхати? Це ви все почали. Бо дух оселився всередині тебе. В твоєму серці. Після останнього сну Марина панічно боялася настання ночі, тому одразу вирушила до Христини. Навіщо ти замостила пиріжкою ляльку немовляти? Вона що, в небезпеці? Ні. Але я відчуваю якусь таємницю, пов'язану з кров'ю. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Мені сказали, що ви можете допомогти. Проходьте. Сідайте. Дякую. Чай чи морс? Я не знаю, а що ви порадите? Я з задоволенням випив би чаю. А вам я порадив би морс. Угу. Дякую. Що вас тривожить?
Моя сестра, вона померла. А тепер вона приходить до мене. І я бачила її у снах. А потім ось тут, в серці. Ніби вона стукає звідти. І це дуже боляче. І біль стає деталі потужнішим. Її бачите тільки ви? Ні, моя племінниця, її дочка Яся теж. Вася, так звали сестру. Вона плете їй коси по ночам. А подружці Любі показала, як та помирає. Ви щось обіцяли сестрі перед її смертю? Ну, так, ми всі обіцяли і навіть уклали жартівливий договір. Обіцянки над людиною, що помирають, мають бути максимально відповідальними. Але це ж просто був жарт. Ніхто не збирався виконувати обіцянок. Коли людина знаходиться на межі світів, вона все сприймає дещо інакше. Всі слова, сказані на смертному одрі, набувають окремої сили. Розумієте? Яся і Люба викликали дух Васі. А потім ми всі, я не хотіла, мене вмовили. Зробили обряд з дошкою. Ми намагалися повернути дух Васі назад, але нічого не вийшло. Це краще спалити. Послухайте мене. Обіцянки покійної важливі для неї, і вона чекає на їх виконання. Цей відвар містить самі трави. Горобина, шипшина, звіробій, аронія. Це трохи допоможе вашому серцю. І поспішіть. Покійна чекає на виконання обіцянок. Добре. Ми спробуємо все зробити. Дякую вам. До побачення. У річницю смерті сестри Марини її подружка Люба та племінниця Яся викликали дух померлої Василини. Марина завадила закінченню сеансу, і тієї ж ночі покійна сестра налякала її уві сні. Згодом Марина стала відчувати шалений стук у серці і вирішила, що дух померлої оселився там. Марина звернулася до мене, і я порадила їй виконати всі обіцянки, дані сестрі перед смертю. Але чи дослухається вона до порад? На дрова чудово підійде ця дошка. Важко буде Марині без старшої сестри. Ця жінка не звикла сама приймати важливі рішення. Боїться. Чого боїться? Того, чого не варто боятися. А коли людиною веде страх, це погано. Страх вміє заплутувати. І з друга зробити ворога, і навпаки. Я сподіваюся, Марині вдасться згадати те справді важливе, що обіцяла сестрі. Я відчуваю, вона приховує якусь таємницю. Пробач, твої дошки вже немає. Її, мабуть, спалили. Та шкода, але біз нею. Що тобі сказала Христина? Що ми маємо виконати? Все, що обіцяли Васі, коли та помирала. Що сталося? Сідай. Серце. Зелений стукіт аж до мозку. Зараз чекай. Ось, випий. Це мені Христина дала. Сказала, що це трохи заспокоїть серце. Але у нас мало часу. А я казала. Ми маємо виконати все, що наобіцяли Васі, тому що вона сприйнялася серйозно. І взагалі все, що говорить людина на смертному одрі, може стати прокляттям. І це може справдитись. А Вася говорила про серце. Оце віддай моє серце, але вона не забирає моє серце. Ні, вона щось інше казала. От що мені справді подобається, то почати бігати зранку. Я вже уявляю, як ти біжиш. Ага. А за мною всі собаки парку. То собачий кастинг, бо одну ти додому забереш.
Маринко, можна тебе на хвилинку? Дівчата, я от як уявляю себе в труні, то мене така ржака бере. Лежу така, нафарбована. Звісно ж, як на окружну. Мордяка така серйозна. І ви всі такі. Ти нас завжди залишишся в наших серцях. Слухайте, а дайте мені люстерко і хустку. А що, як щелепа не застигне і доведеться її хусткою зав'язувати? Хочу подивитися на себе, як я буду вічно жити в ваших серцях. Вона сказала, я навіки житиму в ваших серцях. Це були її останні слова. І це наше прокляття. Якщо ми не виконуємо обіцянку. Ну, зустрічайте, смажений оселедець журавлиним соусом. Улюблена страва нашої Васі, яку ми всі обіцяли скуштувати після її смерті. Як вона це їла? Бо знам. Але з хати тікали всі на добу, поки вона це смажила. Адже сморід стояв пекельний, от як зараз. Я не можу. Ти мусиш, адже це пункт для всіх. Любо, залиш дитину у спокої. Ну, не може вона. Ага, ми можемо? Котику, не можеш, не треба. Іди до себе в кімнату. Обіцяли скуштувати всі. Ти розумієш, що не можна злити дух? Я заради дурнувати обіцянки, ризикувати здоров'ям дитини, не згодна. Ну, тоді їж за двох. Цієї ночі Вася не наснилася Марині. Завдяки відвару Христини, біль вщух, і Марина вперше за останні дні спала спокійно. Але вранці її розбудив плач племінниці. Йося? Сонечко, що сталося? Маму бачила? Мені страшно. Вона вже другу ніч сниться мені. Просто заходить у кімнату, сідає на ліжку і сидить. Щось говорить? Ні, мовчить. Але від цього моторошно. Навіть поворухнутись страшно, а вона мовчки плете мені ці кос. Це, звичайно, сонний параліч. Його може викликати все, що завгодно. Від недосипання до ліків від головного болю. Господи, що це? Я не знаю. Вона на щось натякає. Вона казала перед смертю, що залікає нас до смерті, якщо ми не виконаємо обіцянок. Я обіцяла їй тільки одне, і то не в договорі, не на словах. Ну, то зроби це. От ми вчора з'їли ту рибу, а сьогодні я всю ніч спала спокійно. Я не робитиму цього. А що саме? Я обіцяла розірвати стосунки з тим хлопцем, Артемом. Мама вважала його козлом. Угу. Це той Артем з паралельного класу, якого мала не посадила за бійку? Так. І що? А що, як я кохаю його? А що, як це моє життя і я обиратиму? Сонечко, ну все. Заспокойся. Тобі так гарно з цими косами. Не розплітай їх. Я ненавиджу їх. Якось Артем мене навіть поцілувати не зміг. Бо я бачу, як дитина йому з цими косами. Ти справді ще дитина. Не поспішай дорослішати. Угу. Як тітка Люба? Не поспішала, у 28 вийшла за першого ліпшого, а він її ще й кинув. Тепер мужиків сотою дорогою обходить. От я не поспішала. Ти...
У тебе інше. У тебе кар'єра, наука. Тобі ще спробуй пару підбери. Така крута. От мама поспішила і... Мама народила мене у 25. Де вона поспішала? Просто вона сама не захотіла будувати особисте щастя. Ну, ти все одно подумай. Я бачу, ти останнім часом сама не своя. У вас щось не так з тим Артемом? Ми не бачимось вже тиждень. Він постійно зайнятий. А мені треба з ним поговорити. Може, не треба? Треба. Тобі не зрозуміти. А ти знала, що грузини їдять ці пелюстки? Ні. Вони називають його сафраном. І маритинський шафран. Ну, хоча це не та дорога спеція, але дуже схоже. А взагалі чорнобривці саджають попід хатою, як оберіг. А ще ця квітка символізує зв'язок дитини до матері. Саме до матері? Не до батьків чи родичів загалом? Так, саме до матері. Я хотіла цю квітку використати у ляльці. Але виходить, вона там буде зайва. Ну, чому ж зайва? Ти довіряй своїй інтуїції. Мені здається, Марина зараз іде хибним шляхом. Вона занадто поверхнево сприйняла мої слова. Щоб такого не було, не кажи людині одразу в лоба. Дай їй загадку. Нехай сама думає. А що з рукою? Розтягнула сухожилля. А тобі щось веселе вкололо, чи ти така щаслива? Чи я чогось не знаю? Маринко, там такий тренер. Я аж абонемент придбала. Поки на місяць, там подивимось. Ну, дивись, тобі бігати, собаку заводити. Все встигатимеш. Ну, ти ж знаєш, це не серйозно. Я краще б помру, ніж знову закохаюсь. Це так, для розваги. А ти як, стрибнула? А по мені непомітно. Я мало не померла. Досі серце вистрибує. То значить, серце не відпустило? Ти ж всі обіцянки виконала. Отож, стає тільки гірше. Ай. Ти ж колись хотіла з цього мосту стрибнути. Навіть спілкувалася з хлопцями, які там працювали, а потім раптом передумала. Чому? Ой, не знаю. В очах темніше. Викликати лікаря? Та була. Кардіограма в нормі. А як Яся? Погано, майже не спить. Їй почалися якісь панічні атаки. І знову ці коси. Це тому, що вона рибу не з'їла? Та ні, вона обіцяла з хлопцем розбігтись. А не хоче цього робити ні за що. Ну, це вже серйозна обіцянка. А тобі, Вася, більше не снилась? Снилась. Погодамет, скажи. Може, скажеш, куди ми йдемо? А майже прийшли, не скигли. Прокинулась, серце вистрибує, а в голові її сміх. Дивно, ти ж не обіцяла з нею померти, ні? Яся, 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 що трапилось? Сідай. Що трапилось, Яся? Я, певно, піду, дівчата. До завтра. Ясь, сонечко, хто тебе образив? Я. Він. Я подзвонила. Сказала, що треба поговорити. Він сказав, давай завтра. А я сказала, що хочу сьогодні. А він ще буде куперсатися в гаражі до обіду. І я пішла туди. Ой, так умій. Артеме! Агов! Ти тут? Артеме! Ось як ти працюєш. Гарно платять за це.
Ти не так все зрозуміла? Звісно. Перевіряли тиск у шинах. Чому так боляче, що хочеться померти? Він тебе не вартий. Мама була права. Він козел. Сонечко. Довго буде боляче. Завтра вже має стати трохи краще. Зате, напевно, мама більше не приходитиме до тебе у снах. Я не уявляла, як помилялася. Далі ставало все тільки гірше. Вася знов була поряд і геть не тією добрячкою, якою була за життя. Навіщо ти лякаєш Яську? Їй так погано. Вона худа, бліда. Виглядає, як покійниця. Здається, я зрозуміла твій план. Ти клята егоїстка. Ти не хочеш бути сама. Ти вирішила нас звести в могилу, щоб там не сумувати. То бери мене, дитину лиши! Дитину? А з коли тобі стало не все одно? Я Яською пальцем не торкалася. Згадуй, що ти мені обіцяла? Я зробила все, що ти хотіла. Я жерла ту кляту рибу, стрибала з мосту. Але нічого не зрозуміла. То скажи своїм ротом, що ти хочеш. Я обіцяла не говорити цього вголос ніколи. І я своє слово тримаю. Ти померла, зникни вже. Це все вже не смішно. Ясь, сонечко, що знову? Господи, кров. Ти знов бачила маму? Це погода стрибає. Це тиск. Це кошмар через тиск. Марина, це був не сон. Відпусти мене. Мені страшно, я не можу поворухнутись. Це добре. Тобі більше й не треба. Скоро будемо разом. Мені здається, що то вже не мама. І що вона хоче вбити мене. Ти права. Вона хоче нас вбити. І це вже не наша Вася. Хтось інший, темний. Марино? Марино, ти що? Марино? Марино, ні! Того ранку Марина вчергове втратила свідомість і її забрала швидка. І хоч до обіду жінці стало краще, лікарі наполягли пройти обстеження. Вона цього і добивається. Хоче зібрати нас тут, де померла сама, щоб звідси ми всі пішли до неї. Це її план, розумієш? Дуже схоже на те. Я від самого ранку чую голос Васі. А в серці ніби закрили когось величезного, і він рветься назовні. У мене так само. Тільки тепер з болем. А серце у мене завжди було здорове. А як там Яся? Я дуже боюсь залишати її саму. Я не знаю, що робити. Знаєш, тобі треба знову їхати до Христини. Щось тут не те з цим виконанням бажань. Ти їдь, а я буду на зв'язку з Ясею. Дякую. Не кажи сьогодні Марині все одразу. Постав запитання, нехай здогадається сама. Так людина глибше сприймає інформацію. Добрий день, пані Христино. Добрий день. Здається, ви помилилися. Добрий день. І в чому? Покійниця зовсім не хотіла, щоб ми виконували бажання з договору. Ми все виконали, але вона не йде. Ну, мабуть, все ж таки не все. Ми з Ясею все. Дитина навіть хлопця покинула. А вона продовжує її добивати. Ви
Присядьте, будь ласка. Дякую. Я помираю. Ясі погано. Дитина геть не спить. У Люби зламана рука. І теж хворе серце. Вона всіх нас хоче забрати на той світ. Вона любить нас. Їй там погано без нас. Але ми не готові на такі жертви. Василина хоче від вас виконання іншої обіцянки. Дуже важливої. Скоріш за все, вона не може вимагати від вас це напряму, тому робить вам натяк. Якісь дуже-дуже тонкі натяки. Ось це для вас, а це для Ярослави. Дитина зараз у найбільшій небезпеці. Що мені робити? Зрозуміти, чому покійна взяла з вас саме такі обіцянки і виконати основну. Дякую. Чи не занадто складно, я сказала Марині, що робити? Ти все сказала правильно. Вона знайде вірний шлях. Звісно, якщо встигне. Бо в її дім йде біда. По приїзді Марина застала Ясю у геть поганому стані. Вона була ледь притомна. Котику, ми ж домовлялися. Стає погано, ти дзвониш або мені, або Любі. Мені нормально. Температура 39,3. Щось болить? Нічого, мені нормально. Зараз, я викличу швидку і все буде добре. Тільки не швидку. Заспокойся. Будь ласка. Заспокойся, ні, все буде не добре. Не треба. Урожайна 37, квартира 17. Дівчина 17 років, температура майже 40. Тобто що це? Бліда, нудить. Я, тітка, благаю, якомога швидше. Яся! Ясенька, все нормально? Не шукай мене, пробач, бувай, Яся. Яся! Я була в паніці. Не знала, що робити. Я боялась, що дитина собі щось зробить через це нещасне кохання. Звинувачувала себе. Вона переживала перший розрив стосунків, а мене не було поряд. Марина не знала, де шукати Ясю, і поїхала за допомогою до подруги Люби. Любо, я тебе благаю, проведи якийсь ритуал, не знаю, обряд, знайди мені дитину. Я можу тільки подивитись на картах. Ну то дивись. Вона жива, але хоче померти. Де вона? Я не знаю. Ти ж все бачиш, все відчуваєш. Та не знаю я. Це тільки хобі, немає в мене ніякого дару. І серце в мене теж не калатало. Навіщо брехала? Хотіла, щоб ви всі думали, яка я особлива, а не якесь сіре ніщо, як мій колишній сказав. Маринко, треба дзвонити в поліцію. Щоб Ясю забрали до притулку, а мене позбавили опіки? Ні. Думай, де вона може бути? Васю, я знаю, ти зараз тут. Скажи, де вона? Якийсь міст. Той, напевно, з якого ти стрибала. До речі, 18 років тому. Чому ти раптом стрибати передумала? Зараз. Моє таксі поряд. Поїдемо до лікарні. Моє таксі поряд. Зараз. Тільки до лікарні. Все буде добре. Все буде добре. Що з нею? Аналізи все покажуть. З наявного сильне виснаження. Тому ставимо глюкозку. Результати аналізів будуть за годину-дві.
От я дурепа. Ти бліда, тебе нудить. У тебе сонний параліч через гормони. Ти боялася швидкої. Сонечка, ти вагітна? Скільки затримка? 3 тижні. Ти хотіла сказати про це Артему, а він... Господи, бідна дитина. У нас було лише раз. Але я пила пігулки 2 місяці. Нічого не мало статися. Котику, я підтримую будь-яке твоє рішення. Я не хочу, як мама, покласти все життя на дитину і нічого не добитись. От ти молодець. Ти навчалась, маєш гарну роботу. Я теж так хочу. Не все так, як здається, сонечко. Я її розуміла, як ніхто. Наскільки важко було цій, по суті, ще дитині. Але я боялася бути до кінця відвертою з нею. Боялася, що це зруйнує довіру між нами. І мені потрібна була порада і підтримка Васі. І на деякий час мені здалося, що я чую її голос в своїй голові. Ти знаєш, що їй сказати? Ні. Ніколи, ні за що. Крім тебе, цього ніхто не зробить. Ти що, хочеш мене вбити? Дурепо, навпаки. Яся. Стій, не роби дурниць. Я шкодуватиму про будь-яке рішення. Я не хочу обирати, я просто хочу померти. Слухай, я знаю, як тобі важко. Не знаєш. Я допоможу тобі з дитиною. Послухай. Я знаю дівчинку, яка хотіла померти, як ти. Вона хотіла стрибнути з мосту, коли дізналася, що вагітна. Хотіла відстібнути карабін, коли летітиме. Вона знала, як це зробити, тому що асистувала хлопцям на мосту. Від одного з них вона була вагітна. Їй було лише 17, як тобі зараз. У тієї дівчинки з рідних була тільки старша сестра. Ми все зможемо. Я не хочу дитину. У тебе не буде дитини. Але я не хочу її вбивати. Не треба. У мене є знайома надійна акушерка. Мамою стану я, а у тебе буде племінник чи племінниця. Поїдемо в село, поживемо там. А я буду підкладати подушку, поки ти не народиш. А якщо хтось дізнається? Я присягаюся, що ніколи в голос про це не скажу ні слова. До самої смерті. А коли я помру, то вирішу сама, казати чи ні. Домовилась. Це була ти? Та дівчинка? Так. Я народила тебе, коли мені було 18. І я ні хвилини не шкодую про це. Не чіпай мене. Ти покинула мене. Ти соромилась бути мені мамою. Ні, ні. Ти соромилась мене. Ні. Ти покинула мене на Васю, яка підняла тебе, мене і померла сама, бо не вивезла. Ні. Я так не хочу. Ні, ні, ні. Хто-небудь, допоможіть! У Ясі був критично низький рівень гемоглобіну. Потрібно було робити переливання крові. Звісно, я дала їй свою кров. І тоді Вася прийшла до нас востаннє. Мамо! Мамо! Чому ти не сказала мені про неї? Бо дала слово. Ти навіть не уявляєш, як твоїй мамі важко було. Втрата батьків, нова школа. Закохалась, як ти, вдобня. Потім вагітність. Це я не догледіла. Пробач мені, сестричку. Дякую, що повернулася з того світу заради нас. І за той стукіт у серці. Життя – це дар Всесвіту, дівчата. Бережіть його і одна одну. І передайте Любі, що той її тренер зі скеледрому не просто так бігає під її будинком зранку і гуляє там з собакою. Це тільки заради неї. Він же кілька разів намагався з нею познайомитися, а вона його відшивала. А чому ти показувала Любці її могилу?
лякала? Щоб вона більше не казала, що краще помре, ніж закохається ще раз. Ну все, дівчат, мені пора. Я назавжди буду в ваших серцях. Ти теж її бачила, мамо? Так, донечко, бачила. Ми вже все знаємо. У нас вагітність близько 5 тижнів. І ми народжуватимемо. Не знаю, про кого ви кажете, але в цій палаці вагітних немає. У Ярослави було несприйняття оральних контрацептивів. Відбувся гормональний збій. Це спровокувало нудоту і падіння гемоглобіну. Але це лікується. Дякую. Іноді смерть близьких стає жорстоким вчителем. Її уроки болісні та важкі, але на диво дієві. Я допомогла Марині подолати власні страхи, що не дозволяли їй подорослішати. Вона навчилася не боятися власних помилок і брати відповідальність за власне життя та життя близьких.